Комунальний автопарк Чернівців поповнився ще 10 новими автобусами. Вони обладнані всім необхідним. Мають інклюзивний доступ, оснащені валідаторами, кондиціонерами та GPS-трекерами. Тож, на які маршрути запустять новий транспорт та у скільки він обійшовся місту, розповідаємо далі у сюжеті. Ще 10 мерседесів курсуватимуть вулицями міста для комфортнішого пересування містян та гостей нашого краю. У Чернівцях закупили ще 10 автобусів, які доукомплектують наявні маршрути. Вони закуплені за бюджетні кошти, які ми виділили ще десь у липні місяці. Відбувався тендер за закупівля. І зараз ми бачимо ці автобуси, які у найкоротший час вже будуть бачити жителі на наших вулицях. Автобуси обладнані всім необхідним. Мають інклюзивний доступ, оснащені валідаторами, кондиціонерами, GPS-трекерами та бортовими комп'ютерами. Всі авто пройшли обслуговування та готові до виїзду. Обійшлися вони у 2,5 мільйона гривень кожний. Це вживаний громадський транспорт з Німеччини, але у хорошому стані, зазначає міський голова, бо новий коштує в рази дорожче. Тому виходимо із наявних коштів, які маємо. Вони в хорошому стані, ви, в принципі, такі приблизно вже бачите в місті, вони показалися себе з хорошого боку, вони гарно обслуговуються і гарно показують себе. До слова, постачальник забрендував і пофарбував новозакуплені автобуси в однаковий колір. Зокрема, це не перше поповнення комунального автопарку за цей рік. За цей рік вже вийшло те, що ми купили 13 автобусів, 5 тролейбусів, і ще був тендер на тролейбуси. Я думаю, вони вже будуть до 31 грудня вже в Чернівцях. Ну і так само ви пам'ятаєте історію по європейському кредиту. Я думаю, що протягом листопада відбудеться вже тендер і матиме вже переможця орієнтовно на 50 тролейбусів нових. Я вам нагадаю, що у 2020 році комунальний автопарк він десь складав відсотків 25-30. На сьогоднішній день воно, напевно, що до кінця року воно збільшиться вдвічі до 60%. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.